У Миколаєві триває дискусія навколо нового арт-об'єкту – скверу з гігантським флагштоком для прапора України. Його планують облаштувати у Заводському районі. Вартість будівництва – 14 мільйонів гривень. Їх потрібно віднайти у бюджетах міста та області. Але з цим згодні не всі. Ідею зі встановленням прапору запропонували у Миколаївській облдержадміністрації. Об'єкт має увійти у програму президента «Велике будівництво». Ми плануємо дійсно разом з Миколаївською міською радою побудувати до 30-річчя незалежності України арт-об'єкт у місті Миколаєві. Що це передбачає? Це передбачає установлення флагштоку 72 метри висотою, на якому буде розміщуватися флаг, площею більше 200 квадратних метрів. Але це не тільки ж флагшток, як може показатися, це і біля облаштування, біля цього величезного арт-об'єкту майданчику з відповідними зонами відпочинку, підсвіткою і реконструкцією частини парку героїв, який у нас, на жаль, в місті Миколаєві потребує також реконструкції. Частину коштів на новий сквер чиновники облдержадміністрації пропонують виділити вже 16 березня на сесії обласної ради. З облбюджету хочуть узяти 5 мільйонів гривень. Втім, обласні депутати не бачать необхідності поспіхом підтримувати проєкт. Для того, щоб прийняти рішення, потрібен чи не потрібен об'єкт, по-перше, потрібно розуміння вартості об'єкту, строків реалізації проєкту, що додатково це дасть інфраструктурі нашої області, та які додаткові можливо залучити до надходження додаткових коштів за реалізацію цього проєкту. У зв'язку з тим, що цей проєкт реалізується на території міста Миколаєва та безпосередньо на території, яка відноситься до території міста Миколаєва, для реалізації цього проєкту безпосередньо потрібно залучення громади, Миколаївської громади, їх погодження та дозвіл на розміщення цього об'єкту. В міській раді також, м'яко кажучи, здивувалися такому швидкому розвитку подій. Мер Олександр Сінкевич зауважив, що грошей у міському бюджеті на цей проект не передбачено. Сьогодні я вперше почув, що в миколаївському бюджеті вже закладено там 9 мільйонів гривень. Це не відповідає дійсності. А чи буде закладено, це питання, яке повинні вирішувати разом всі депутати і розуміти одну важливу річ. Звідки знімати кошти? Тобто кошти бюджету сьогодні розподілені до копійки. Невиконання бюджету за результатами лютого місяця – 6 мільйонів гривень. Тобто для того, щоб кудись дати гроші, їх потрібно звідкись зняти. Я поки не знаю, звідки можна зняти ці кошти, і думаю, що сьогодні не можна цього робити взагалі. Не сподобалася ідея встановлення прапору за 14 мільйонів гривень і пересічним миколаївцям. Краще 100 метрів. Чому? Ще більше буде мільйонів. Та телевежа вище туди вчепили, бо вже б нічого не ставили. Так, да, я сьогодні про це читала. Може, такий прапор нам і треба, але не за 14 мільйонів. Я не думаю, що всі 14 мільйонів потратяться на це. Зауважимо, що встановлення подібних арт-об'єктів з державним символом у центрі планується у всіх областях України до 30-ї річниці незалежності. Втім, наприклад, на сусідній Херсонщині влада залучатиме для реалізації проєкту не бюджетні, а грантові кошти.